залізного дровороба перекувати на цвяхи. Але я дарую їм життя. Придворні стали голосно вихваляти великодушність правителя. Урфін продовжував. Так, зухвалі упертюхи, я дарую вам життя, але тільки на 6 місяців. Якщо і тоді не підкоритесь моїй волі, вас чекає загибель. А доти ви будете ув'язнені і не в підвалі, а у високій башті, де кожен зможе вас бачити і, угледівши, переконатися у всемогутності Урфіна Джуса. Вивести їх, наказав повелитель варті. До боломи, голосно грюкаючи дерев'яними ногами, повели полонених. Неподалік від Смарагдового міста стояла старовинна вежа, споруджена давним-давно якимось королем чи чарівником. Коли Гудвін побудував тут місто, він користувався цією вежею як спостережним пунктом. Тут завжди чатували вартові, роздивляючись навколо, щоб часом не наблизилась до міста якась зла чарівниця. Але відтоді, як Еллі знищила чарівниць, а Гудвін покинув країну, вежа втратила своє призначення і стояла самотня й похмура, хоча ще досить міцна. Внизу були вхідні двері, від яких вузенькі й запилені гвинтові сходи вели на горішню площадку. За наказом правителя площадку накрили зверху цегляним навісом. Урфін Джус не хотів, аби дроворуб заіржавів під дощу, а страшило втратив обличчя, адже це завадило б їм піти на службу до нового правителя. До боломи відвели на вежу страшила із залізного дроворуба, руки якого, як і раніше, були зв'язані. Тюремники, довідавшись про його силу, боялись дроворуба навіть беззбройного. Лишившись на самоті, друзі огляділися. На півдні видніли зелені будиночки фермерів, оточені садами і полями, а поміж них в'юнився аж до міського муру свідок багатьох історій та пригод шлях, вибрукований жовтою цеглою. На півночі розкинулось Смарагдове місто. Оскільки вежа була вища за міський мур, то звідси можна було розрізнити будинки, що своїми дахами майже змикались над вузькими вуличками, головну міську площу, де колись били фонтани. Видно було і шпилі палацу, оздоблені великими смарагдами. Страшило і дроворуб бачили, що фонтани вже не діяли, а на шпилях палацу ворушились якісь фігурки, тягнучись до смарагдів. «Милуйтесь!» – пролунав різкий голос. Страшило і дроворуб обернулись. Перед ними була Кагикар. «Що там таке діється?» – запитав Страшило. «Нічого особливого», – насмішкувато відповіла ворона. «За наказом правителя всі смарагди і шпилів, і вежів будуть зняті і надійдуть до особистої скарбниці Урфіна Джуса. Наше смарагдове місто перестане бути смарагдовим. Ось що там діється». «Прокляття!» – вигукнув залізний дроворуб. «Хотів би я зійтися віч-навіч з цим Урфіном Джусом та його цупками, і щоб у моїй руці була сокира. Для такого випадку я б уже забув, що маю м'яке серце». «Для цього треба діяти, а не сидіти із зв'язаними руками», – їх видно зауважила ворона. «Я намагався розв'язати руки дроворубу, та в мене не стало сили», – зніяковіло зізнався Страшило. «Ех ти, дивись-ка, як треба».
Кагикар запрацювала своїм міцним дзьобом, і через кілька хвилин мотузки спали з дроворуба. «Чудово!» – дроворуб солодко потягся. «Я був все одно ще заржавілий. Спустимося вниз? Я певен, що зможу виламати двері». «Марні зусилля», – сказала ворона. «Там вартують дерев'яні солдати з кийками. Треба придумати щось інше». «Це справа страшила», – мовив залізний дроворуб. «Ось бач, я ж тобі завжди казав, що мозок краще, ніж серце», – вигукнув потішений страшило. «Але і серце теж путяща річ», – заперечив дроворуб. «Без серця я був би людиною, яка нічого не варта, і не міг би любити свою дівчину, яку залишив у блакитній країні». «А мозок», – знову почав своєї страшило. «Мозок, серце, серце, мозок», – сердито урвала їх ворона. «Від вас тільки це і чуєш. Тут не сперечатися, а діяти треба». Кагикар була трохи буркотлива, але надійна. Тож, відчуваючи її правоту, друзі не образились, і страшило став інтенсивно думати. Думав він довго, години зо три. Голки і шпильки від напруження висунулись з його голови, і дроворуб гадав, що це, напевно, зашкодить другові. «Знайшов!» – вигукнув нарешті страшило і ляснув себе по лобі з такою силою, що в долоні відкнулось десяток голок і шпильок. Ворона, яка тим часом солодко дрімала, прокинулась і мовила: «Кажи!» «Треба послати листа в Канзас до Еллі. Вона тямуща дівчинка і обов'язково щось придумає». «Гарна ідея!» Насмішкувато кинула Кагикар. «Цікаво лише, хто понесе туди листа?» «Хто?» «Ти, звичайно», – відповів страшило. «Я?» – здивувалась Кагикар. «Я маю летіти за гори і пустелі у незнайому країну, де птахи не вміють розмовляти?» «Ну і жарти у вас!» «Якщо ти не згодна», – сказав страшило, – «ми наполягати не будемо. Пошлемо до Канзасу іншу ворону, молодшу за тебе». Кагикар обурилась: «Іншу? Молодшу? Якщо мені виповнилось всього 102 роки, то ви вже готові називати мене старою? Тоді, знаєте, у нашому воронічому роду такий вік вважається зовсім юним. А що зробить інша ворона? По-перше, вона заблукає і не добереться до того Канзасу. По-друге, у Канзасі вона не знайде Еллі, бо ніколи не бачила її. По-третє, одне слово, листа понесу я». «Для листа потрібен м'якенький, але міцний дерев'яний листок, який можна буде обернути навколо твоєї ноги. І крім того, потрібна голка», – сказав залізний дроворуб. «Голку я можу висмикнути із своєї голови», – сказав страшило. «У мене там їх досить». Ворона полетіла і незабаром повернулась з великим гладеньким листком. Страшило подав листок і голку дроворубові. «Пиши». Той здивувався. «Але я думав, що писатимеш ти. А вже це твоя ідея послати листа. Я розраховував на тебе, бо сам іще не навчився писати». «І я не встиг за державними справами», – зізнався дроворуб. «Як же нам тоді бути?» «А ми його намалюємо», – здогадався страшило. «Не розумію, як можна намалювати листа», – знизав плечима залізний дроворуб. «Треба намалювати тебе і мене за ґратами. Еллі розумна дівчинка і одразу зрозуміє, що з нами трапилась біда, і ми просимо допомогти». «Слушно», – зрадів дроворуб. «Малюй».
Але у Страшила нічого не вийшло. Голка вислизала з його пухких неслухняних пальців, і він не міг провести звичайної лінії. За справу взявся залізний дроворуб. Він і сам не чекав, що в нього вийде так гарно. Напевне, мав природжений хист до малювання. Страшило висмикнув з поли свого каптана довгу нитку. Листок обгорнули навколо ноги кагикар, міцно прив'язали. Ворона попрощалась з друзями, прослизнула крізь грати і, змахнувши крильми, щезла у небі. Новий правитель Смарагдової країни. Захопивши Смарагдове місто, Орфін Джус довго розмірковував над своїм титулом і нарешті зупинився на такому. Орфін Перший – могутній король Смарагдового міста і прилеглих держав, владика, чоботи якого топчуть всесвіт. Першими цей новий титул почули Топотун і Гуамоко. Простодушний ведмідь бурхливо захоплювався гучним королівським титулом, але пугач загадково примружив жовті очі і коротко мовив: «Спочатку нехай цей тепер ви, наглядачу лавок міських купців і лотків базарних перекупок. Той, затинаючись, мовив: «Вас належить називати Орхін Перший, переважний король Смарагдового міста і гультяйських держав, котрого чобітьми топчуть із всесвіту». Пролунав хрипкий, задушливий кашель. Це пугач Гуамоко намагався стримати нестерпний сміх. Розчервоніли від гніву, Орфін вигнав усіх придворних. Подумавши ще кілька годин, він скоротив свій титул, що віднині мав звучати ось як: Орфін Перший – могутній король Смарагдового міста і всієї чарівної країни. Знову було запрошено придворних, і цього разу іспити закінчились благополучно. Новий титул оголосили жителям, і викривлення його прирівнювалось до державної зради. З нагоди присвоєння Орфіну королівського титулу було призначено народне свято. Знаючи, що на це торжество ніхто з мешканців міста і його околиць добровільно не з'явиться, головний розпорядник рух Білан і генерал Лан Пірот вжили належних заходів. Ще опівночі напередодні свята, коли всі спали, до будинків жителів рушили дуболоми. Вони будили людей і напівсонних тягли на палацову площу. Там вони могли досипати чи не спати зовсім, хто як хотів, але піти звідти не могли нікуди. Отож, коли Орфін у розкішній королівській мантії з'явився вранці на балконі палацу, він побачив на площі величезний людський натовп. Залунали навіть поодинокі вигуки «Ура!».
Це кричали приспішники Урфіна і його дерев'яні солдати. Заграв оркестр. Але це був не той оркестр, мистецька гра якого славилась по всій країні. Незважаючи на погрози, музиканти відмовились грати, а інструменти передали придворним та дерев'яним солдатам. Доболоми одержали ударні інструменти, барабани, тарелі, трикутники, літаври, а придворним дали духові труби, флейти, кларнети. І як же грав цей створений за королівським наказом оркестр? Труби хрипіли, кларнети вищали, флейти завивали, наче розлючені коти, барабани й литаври гупали не в лад. До речі, доболоми так старанно лупцювали по барабанах, що шкіра на них швидко порвалась, і барабани змовкли. А мідні тарелі одразу потріскались і почали страшенно деренчати. І тоді людей, що зібралися на площі, охопили нестримні веселощі. Вони корчились за сміху, затискали собі роти долонями, але шалений регіт все одно проривався ззовні. Дехто навіть падав на землю і лежачи гиготів до знемоги. Придворний літописець занотував у книжку, що ці народні веселощі були виявом радості з нагоди сходження на престол всемогутнього короля Урфіна І. Церемоніал закінчився запрошенням усіх бажаючих на бенкет у королівський палац. Гінгема з задоволенням поїдала мишей і п'явок, цю звичну їжу чарівників. Але Урфін, незважаючи на всі наполягання пугача Гуамоко, ніяк не міг відважитись проковтнути хоча б одну п'явку чи з'їсти мишку. І він вирішив обдурити своїх гостей. Напередодні бенкету він викликав свого кухаря Балуоля і мав з ним наодинці довгу і таємну розмову. Вийшовши від правителя, Товстун кривлявся, ледь стримуючи сміх. Він багато віддав би, щоб розповісти комусь про таємницю, котра пов'язала їх з Урфіном. Та ба, це було йому заборонено під страхом смерті. Балуоль повиганяв з кухні поварів, зачинив двері і заходився готувати. Бенкет уже закінчувався, придворні осушили вже чимало бокалів за здоров'я імператора. Урфін сидів за столом на чільному місці, на троні Гудвіна, що його зумисне перенесли сюди з тронної зали, аби ніхто не забував про велич завойовника. Смарагди було вийнято звідусіль, окрім трону, і коли на ньому сідався Урфін Джус, сяйво дорогоцінного каменю робило вираз суворого сухого обличчя диктатора ще неприємнішим. На спинці тронного крісла сидів пугач Гуамоко, сонно стуливши жовті очі, а поруч стояв ведмідь Топотун, пильнуючи, щоб хтось із недосить поштивих гостей не дозволив собі якусь вільність. Двері причинились, увійшов товстий кухар, несучи на золотій таці дві страви. «Улюблені наїдки вашої величності готові!» – оголосив він і поставив страви перед королем. Придворних аж затрясло, коли вони роздивились, що приніс кухар. На одній тарелі височила купка копчених мишей з закрученими гвинтом хвостиками, а на другій – чорні слизькі п'явки. «У нас, чарівників, свій смак», – сказав Урфін.
і він може видатися трохи дивним для вас, простих людей. Ведмідь Топотун прогарчав: «Хотів би я глянути на того, кому видасться дивним смак повелителя». У могильній тиші, що запанувала за столом, Урвінджус з'їв кілька копчених мишей, а потім підніс до рота піявку, і вона почала звиватися в його пальцях. Придворні опустили очі, і лише головний розпорядник Руф Білан віддано дивився в рот повелителя. Та як здивувалися б очевидці цієї незвичної сцени, якби вони дізнались про таємницю страв, що була відома лише королю і кухареві. Чарівна їжа була майстерно підроблена, мишей було приготовлено із ніжної королятини, п'ява кухар Балауль випік із солодкого шоколадного тіста, а звиватись їх примушували спритні пальці Урфіна. Своїм фокусом Урфін розраховував убити двох зайців, переконати пугача, що він став справжнім чарівником, і здивувати і налякати своїх підлеглих. Першої мети він досяг. Гуамоко, який при свічках не добачав, повірив і схвально захитав головою. Друге бажання Урфіна теж було повністю задоволене. Повернувшись додому, розпорядники і радники розповіли своїм про те, що бачили, і, звичайно, не обійшлося без перебільшень. Країною поширилася чутка, що чарівник Урфін на бенкеті ковтав живих ящерок і гадюк. Ця звістка сповнила серця людей жахом і огидою. Через 3 доби після бенкету придворний літописець подав розширену доповідь, в якій незаперечно доводилось, що рід Урфіна йде від старовинних королів, котрі колись правили чарівною країною. Із цього літописець зробив 2 важливих висновки. По-перше, Урфін зійшов на престол за законним правом, як спадкоємець стародавніх володарів. По-друге, чарівниці Стелла та Вілліна без усякого на те права присвоїли собі землі Урфіна, і на тих нахабних загарбниць треба піти війною і все від них одібрати. В нагороду за свою працю літописець одержав срібний підстаканник, який одібрали в одного купця, який ще не потрапив до скарбниці палацу. Щоб стежити за людьми і виловлювати невдоволених, Урфінджус вирішив створити поліцію. Солдати для цього були надто незграбні. Для зразка Джус виготовив 1-го поліцейського. Доручив справу своїм підмайстрам, і незабаром поліція заполонила довколишні міста й околиці. Поліцейські були тонші і слабші від солдатів, але довгі ноги робили їх досить спритними, а здоровенні вуха дозволяли підслухати будь-яку розмову. Поспішаючи, підмайстри замість рук пристосували їм розгалужені дерев'яні кореневища, вкорочуючи відростки, що слугували пальцями, якщо ті виявлялися задовгими. У декого з поліцейських нараховувалося по 7 і по 10 пальців на кожній руці, та Урфін вважав,
Вони витісували безголових доболомів і складали їх штабелями в кутках майстерні. Окремими кубками, немов дерев'яні кулі, лежали голови. Для кожного взводу виготовлявся капрал із червоного дерева. Урфінджус увечері зачинявся у спеціальній кімнаті і там вирізблював на них замість очей зелені, червоні, фіолетові скляні гудзики. Голови він насаджував на тулуб і посипав живильним порошком. Викликане до життя поповнення доболомної армії фарбували і після просушки виводили на подвір'я, де вони поступали в розпорядження до капралів та палісандрового генерала Лана Пірота, дірку в голові якого Урфін дбайливо залатав і відполірував. Під командуванням капралів взвод за взводом виходив чітким маршем за ворота палацу. Армія Урфіна Джуса чисельністю сягала 120 солдатів. Місто і околиці постійно патрулювали дозори. Окремі взводи було послано до блакитної країни жуванів та до фіолетової країни мигунів, щоб призначені там намісники змогли тримати народ у покорі. На допомогу до друзів. Дивний лист. Минув майже рік відтоді, як Еллі повернулася до Канзасу з чарівної країни, відмежованої від світу пасмом високих гір і великою пустелею. У Канзасі все було, як і колись, і неосяжний степ навкруги, і пшеничні лани, і корні шляхи, що перетинали рівнину. Не стало лише будиночка фургона, в якому буревій заніс Еллі і Тотошка до країни Гудвіна. Замість фургона фермер Джон поставив будиночок. В ньому тепер і мешкала сім'я, сам Джон, його дружина Анна і донька Еллі. Одного літнього вечора до ферми Джона підійшов стомлений подорожній з рюкзаком за плечима. Був він середнього віку, широкоплечий, дужий, з довгими м'язистими руками, а замість лівої ноги у нього була прикріплена до коліна дерев'янка, що залишала на курному шляху круглі сліди. Ішов він ходою моряка, повільно розгойдуючись, ніби ступав хиткою палубою. Сміливі, широкопоставлені сірі очі на засмаглому обвітреному обличчі дивились так, ніби вглядались в океанську далечінь. Тотошка з гавкотом кинувся до незнайомця, намагаючись гризнути його за дерев'яну ногу. На дзвінкий гавкіт Тотошка обернулася Анна, яка саме годувала курей. Вона кинулась до подорожнього, обняла його, заливаючись сльозами. «Братику Чарлі!» – схлипувала Анна. «Ти повернувся, ти живий!» «Звичайно, живий, якщо повернувся», – спокійно підтвердив Чарлі Блек, обіймаючи сестру. «Але ж твій капітан написав нам років 5 тому, що ти попав у полон до людожерів на острові Курукусу». Еллі, яка стояла на ганку, здригнула зі страху. Вона ж бо знала, що таке людожери. Але чому мама ніколи не розповідала їй про дядька Чарлі, котрий плавав на кораблі і потрапив на острів до людожерів? Врешті ця загадка незабаром розгадалась. «Еллі», – покликала Анна, – «привітайся з дядьком Чарлі». Еллі ступила вперед і простягла руку, але Чарлі підхопив дівчинку на руки і поцілував. «Ти пам'ятаєш мене, маленька?» – спитав він. «Хоча навряд. Тобі було всього 3 роки, коли я був у вас востаннє.
Та мама, напевно, розповідала тобі про мене. Еллі поглянула на маму, не знаючи, що відповісти на це запитання. Зніяковіла Анна зізналась. «Вибач, братику, коли до нас прийшов той лист про тебе. Еллі минуло всього 5 років. Ми з чоловіком вирішили не засмучувати дівчинку такою страшною звісткою, тож нічого їй не сказали. Час минав, Еллі все рідше згадувала, що у неї є дядько Чарлі, а далі зовсім забула про тебе». Анна винувато похнюпала голову. Чарлі не розсердився. «Ну що ж, врешті-решт ви мали рацію, я живий. А тепер, Еллі, гадаю, ми з тобою потоваришуємо». «О, так, дядечку Чарлі», – захоплено відповіла Еллі. «Але як же тебе не з'їли людожери? Ти бився з ними і переміг?» «Ні, дівчинко, це було не так», – розсміявся Чарлі. «Перемогти людожерів я не міг. Їх було тисячі, а я один. Але знаєш, вони виявились непоганими хлопцями, ці людожери. Коли я довів, що живий принесу їм більше користі, ніж засмажений на вогнищі, мешканці Корукусу охоче залишили мене в живих». «Ти вмієш розмовляти по-людожерськи?» – здивувалась Еллі. «Ні, люба моя», – усміхнувся Чарлі, – «була б добра воля, а домовитись завжди можна. Мене прийняли до племені Корукусу. Я навчив остров'ян 5 нових способів приготування риби і знайшов на острові 10 нових видів їстівних рослин. Коли я прожив там 4 роки, остров'яни дали мені човна, навантажили його харчами, барилами з водою і вивели далеко в море, закликаючи на мою голову благословення всіх своїх богів. А богів у них чимало. І, напевно, тому я через 42 доби плавання зустрів нарешті корабель. І ось я у вас. До речі, сюди скаче Джон». Джон, дізнавшись від сусідів, що на його ферму завернув якийсь незнайомий подорожній, примчався з поля вверх і дуже зрадів, упізнавши свого шурина Чарлі Блека. Чоловіки сердечно привіталися. «А я до тебе в справі, брате Джоне», – сказав Чарлі. «А просто погостювати ти міг приїхати», – дорікнув морякові Джон. «Розумієш, у такого світового бурлаки, як я, скрізь знайдуться справи», – виправдовувався Чарлі. «Є в мене мрія купити суденце і навідатись до своїх друзів на Корукусу. Мені не вистачає всього 1000 монет. Фермер давно знав, що Чарлі полюбляє несподівані витівки, і це прохання його не здивувало. «Гаразд», – відповів він, – «про справи поговоримо завтра, а зараз ходімо вечеряти». Господарі й гість сіли за стіл. Розпитування про пригоди Чарлі тривали далеко за північ. Стомлена Еллі давно вже міцно спала. «А ви, я бачу, розбагатіли», – зауважив Чарлі, коли господиня почала стелити йому ліжко. «У вас новий будинок. Раніше ви жили у фургоні без коліс». І лише тепер батьки Еллі, захоплені розмовою з гостем, згадали, що їхня донечка – пережила ще дивовижніші пригоди. Та коли Анна почала розказувати про те, як буревій надзвичайної сили підхопив фургон з Еллі Тотошком і поніс понад землею, моряк ударив кулаком по столу. «Стоп! Віддати швартові!» – вигукнув він. «Не ображайся, сестро, але мені цікавіше буде почути цю чудову історію з перших вуст. Від племінниці, і хоч мене їсть нетерплячка, я все ж таки хочу, щоб сама Еллі
відрапортувала мені про свої пригоди. Вранці одноногий моряк і Еллі вмостились на ґанку, і дівчинка заходилася оповідати про свої пригоди. «Ой, дядечку Чарлі, – почала Еллі, – як ми з Тотошком налякались, коли буревій заверетенив будиночок і поніс нас високо-високо понад землею. Але я ще більше перелякалася б, якби дізналась, що то був буревій не простий, а чарівний». «Як чарівний? – здивувався моряк Чарлі. – Ну, звичайнісінький чарівний буревій, що його насилають злі феї, – пояснила Еллі. — Чим же ти завинила перед чарівницею, що вона наслала на тебе цілий буревій? Це ж так безглуздо, все одно, що стріляти з гармати по горобцях. — Ой, ні, дядечку Чарлі, ти не розумієш, – терпляче заперечила Еллі. — Гінгема хотіла винищити весь людський рід, але їй завадила це зробити добра фея Вілліна. І дівчинка розповіла своєму здивованому співбесіднику про те, як її будиночок залетів у чарівну країну, як вона, Еллі, зустріла там трьох вірних друзів, у компанії яких дісталась до Гудвіна, а потім здійснила ще дивовижнішу подорож до країни. Захоплено вигукнув Чарлі. — Я віддав би 10 років життя, якби побувати у тій чудовій країні. Сміливий моряк дуже шкодував за чудодійними черевичками, адже вони могли перенести його до чарівної країни, де на вічно зелених деревах у будь-яку пору року ростуть плоди незвичайного вигляду і смаку, де розмовляють тварини і птахи, де живуть милі й кумедні племена жуванів, мигунів та балакунів, де люди на зріст трішки вищі за Еллі. Розповідь про чарівну країну і пов'язані з нею спогади засмутили Еллі. Вона зізналась дядькові Чарлі, що нудьгує за своїми друзями Страшилом, Дрогорубом і Левом, і їй сумно від того, що вона ніколи більше з ними не побачиться. Чарлі і його маленька племінниця міцно подружилися. Вони розмовляли цілими вечорами, згадуючи веселі історії. Чарлі теж було про що розповісти. Він плавав по морях з 10-річного віку, коли вперше ступив юнгою на палубу корабля. Але хоча Чарлі стикався з білими ведмедями на полярних крижинах і полював на носорогів у незайманих лісах Курукусу, він зізнався, що ніколи навіть не чув про жахливих шаблезубих тигрів, від яких Еллі врятувалася лише завдяки винахідливості і вірності друзів. Не знав Чарлі про те, що на світі є мавпи, могутні звірі з міцними крилами. Дядько Чарлі був на диво цікава людина. Він був майстер на всі руки. Еллі захоплювали його кишені, наповнені різноманітними речами. Здавалося, будь-який інструмент можна було знайти в кишенях куртки дядька Чарлі і його широких шаровар. Великий складаний ніж моряка
мав леза різної форми і призначення, шила, свердло, викрутки, ножиці та ще чимало іншого. Із кишень дядечка Чарлі при потребі можна було витягти мотки тонкої міцної мотузки, шурупи, гвинтики, стамески і долота, напилки і зубила. Часом Еллі здавалося, що дядько Чарлі сам трішки чарівник, якщо він просто примушує з'являтися в кишені ту річ, яка йому необхідна. А чого тільки не майстрував Чарлі для дівчинки у вільний час? Із шматочків дошки, фанери і обрізків бляхи він міг збудувати водяний чи вітряний млинок, флюгер або візок, що рухався від саморобної пружини. Щоб зробити приємне своїй сестрі, він поставив на її городі для захисту від птахів механічне опудало, яке дригало на всі боки руками і ногами і дико завивало під час вітру. Проте через два дні Анна попросила моряка, щоб він одібрав у пугала голос. «Нехай буде менше огірків», – мовила вона, – «та більше спокою». І дійсно пудала своїм оглушливим ревінням, нікому не давала спати. Всі на фермі полегшено зітхнули, коли воно замовкло. Надвечір, коли вгамовувалася домашня метушня і Еллі закінчували вивчати уроки, Чарлі ішов з нею прогулятися у степ. Курява, яку вдень здіймали на дорогах вози, влягалась, далечінь ставала прозорішою, сонце сідало за обрій, відкидаючи від пішоходів довгі тіні. Еллі і дядько Чарлі в супроводі Тотошка неквапно ступали пухкою муравою обабіч шляху і розмовляли. І ось під час однієї з вечірніх прогулянок трапилась дивна подія, з якої розпочалась нова незвичайна пригода наших друзів. Сонце вже зайшло, але ще було досить видно, як дівчинка побачила велику розкуйовджену ворону, котра то злітала з землі, то знову падала, явно поспішаючи до Еллі, пронизливо і сердито каркаючи. За птахом гнався Джиммі, рудий, патлатий хлопчисько із сусідньої ферми, заповзяти винищувач горобців, галок і кроликів. Джиммі на бігу швергав ворону грудками землі, але не вцілював. Тотошко спробував схопити птаха. Та ворона зробила останнє зусилля, злетіла і кинулась просто в руки до Еллі. Дівчинка підхопила тремтячу від болю і жаху птицю і сердито крикнула Джиммі: «Іди геть, гидкий хлопчисько! Віддай ворону!» Заскімлив Джиммі. «Це моя здобич, бачиш, як я їй хвацько підбив крило? Іди геть, якщо не хочеш одержати по потилиці!» Джиммі завернув додому, підкидаючи ногою камінчики на шляху і бурмочучи собі під ніс якісь погрози. Зв'язуватись з Еллі в присутності дядька Чарлі він не наважився. «Бідолашна», – з жалем сказала Еллі, пригладжуючи розкуйовджену пір'ї птаха. «Тобі боляче, так?» «Кагикар!» – хрипко каркнула ворона, але крик її вже був спокійніший. «Звичайно, я тебе не віддам тому поганому хлопчиськові», – продовжувала Еллі. «Я вилікую твоє крильце, і ти знову літатимеш на волі». Обмацуючи ворону, Еллі відчула, що права нога птаха чимось обгорнута. Виявилось, що це був деревний листок, прив'язаний ниткою.
Еллі проворно розмотала нитку, розгорнула листок, і її охопило невиразне і тривожне передчуття. «Дядечко Чарлі, на цьому листку щось має бути!» – вигукнула дівчинка. Моряки Еллі стали разом розглядати листок і при згасаючому світлі зорі побачили нашкрябане чимось гострим дивний малюнок. На ньому було зображено дві голови, одна у крислатому гостроверхому капелюсі з круглими очима, з чотирикутним носом у вигляді латки, а друга з довгим носом у шапці, схожій на лійку. Малюнок було зроблено кількома штрихами, але досить виразно. Глянувши на ці голови, Еллі мало не знепритомніла від здивування. «Дядечку Чарлі!» – вигукнула вона. «Та це ж страшилий залізний дроворуб!» Знову розглядаючи листок, моряк і Еллі виявили, що малюнок перетинали густі рівні лінії, які сходились під прямим кутом. «Що б це означало, дядечку Чарлі?» – запитала Еллі. Досвідчений мандрівник одразу здогадався. «Присягаюсь якорем», – вигукнув він, – «твої друзі за ґратами. З ними щось трапилось, і вони кличуть тебе на допомогу». «Кавікар, кавікар», – прокаркала ворона, і Чарлі Блек міг цієї миті заприсягнути навіть перед судом, що у перекладі на людську мову це означає «так, так, так». «Щогли і вітрила», – заревів моряк. «Коли б ця ворона змогла розмовляти по-нашому, вона розповіла б чимало цікавого». Втім, птахів у Канзасі не розмовляють. І Еллі не дуже скоро дізналася, що сталося зі страшилом та залізним дроворубом, і як вони потрапили у біду. Через пустелю. Тієї ночі в будинку фермера Джона майже не спали. Еллі вмовляла тата і маму відпустити її у чарівну країну. Чарлі Блек зголосився супроводжувати її. Він страшенно любив усілякі небезпечні пригоди, а тут чекає така подорож, у порівнянні з якою поїздка до островів Курукусу була б легкою прогулянкою. Морякові дуже хотілося на власні очі побачити чудеса чарівної країни, маленьких чоловічків, жуванів і мигунів, соломіного страшила, який одержав від Гудвіна розумний мозок із висівок, шпильок та голок, залізного дроворуба з його шовковим серцем, звірів і птахів, що вміли говорити, місто, прикрашене смарагдами. Умовити фермера і його дружину було справою нелегкою. Джон і Анна ні за що не воліли розлучатися з донькою. Але врешті-решт сльози Еллі і красномовність Чарлі Блека переважили. Після того, як батьки погодились відпустити її на збори, пішло небагато часу. Чарлі Блек і Еллі поїхали у сусіднє містечко до Джеймса Гудвіна, який покинув цирк і тримав там бакалійну крамничку.
Так, звичайно, охоче погодилась Еллі і запитала, а ви не хочете вирушити з нами до чарівної країни, щоб визволити залізного дроворуба і страшила? Це питання захопило Гудвіна зненацька, і він надовго замислився. Потім рішуче сказав, ні, не хочу. Досить з мене чарівників, чарівниць і всіляких чарівних справ. Чарлі Блек шепнув племінниці, що від такого боягуза мало буде користі у небезпечній подорожі. І Еллі кивнула на знак згоди. Ясного ранку Чарлі Блек, Еллі, песик Тотошка і ворона вирушили на північний схід, у тому напрямку, куди буревій ніс будиночок-фургон з Еллі Тотошком понад рік тому. Ішли пішки, ночували в полі у наметі, котрий виготував сам Чарлі з непромокальної шовкової тканини. Намет мав подвійні стінки, його можна було надимати повітрям, і тоді він служив за плід. Тим плотом мандрівники перепливали річки, що зустрічались їм на шляху. І ось після багатьох днів подорожі друзі відчули подих великої пустелі. Гарячий вітер обпікав засмаглі обличчя мандрівників. Колодязі і джерела стали попадатись лише зрідка. І моряк Чарлі після кожного привалу поповнював запас води. Почали зустрічатися піщані дюни, порослі ріденькою травою. В них ховались великі ящерки, висуваючи з нір потворні голови. Вони були такі страшні, що навіть відважний Тотошка не насмілювався на них нападати. Дні стали нестерпно жаркі, а ночі холодні. Нарешті мандрівники зайшли в останній ліс на шляху до чарівної країни. Далі за лісом починалась велика пустеля, неосяжне піщане море. Спробувати подолати пустелю пішки було безглуздю. Тут у лісі Чарлі Блек знайшов необхідні матеріали для побудови сухопутного корабля, а інструменту він мав удосталь. Коли сухопутний корабель з довгою щоглою, з палубою, оточений невисокими бортами, на широких колесах був готовий, моряки Еллі викотили його на узлісся. Велика пустеля простягалась перед ними без кінця краю, сувора і урочиста в своєму безгумінні, трохи хвиляста, і дрібненькі жовті піщинки з легким шерохом котилися по ній, підхоплені вітерцем. Моряк зняв шапку. «Вона нагадує мені океан», – тихо мовив він. Еллі дивилась на велику пустелю широко розкритими від жаху очима. Одного разу дівчинка вже перетнула її в будиночку, що летів поміж хмар. Але та мандрівка відбувалася поза її бажанням, і більшу частину її вона проспала, прокинувшись уже в країні жуванів. Як тепер зустріне її пустеля? «Що ж, пустеле?» – весело вигукнув Чарлі. «Я боровся з океаном, поборюся з тобою, пустеле. До того ж ви схожі, немов брат і сестра». Залишилось дочекатись попутного вітру. Попутний вітер був необхідний тому, що дерев'яний візок під парусом не міг лавірувати так вільно, як корабель на морі. Чарлі Блек поставив на відкритому місці флюгер, і Еллі, прокидаючись уранці, найперше бігла до нього, щоб визначити напрям вітру. Терпіння мандрівників випробовувалось не дуже довго. Через 3 дні рано вранці подув північно-східний вітер, що швидко посилювався.
Чарлі Блек і Еллі щовечора складали весь свій вантаж на палубу корабля, крім речей, необхідних для ночівлі. Так було і цього разу. Барило, наповнене свіжою водою сусіднього джерела, вже стояло на місці, харчі і все таке інше теж було повантажено. Моряк натяг мотузок, і на щоглі знялося вітрило, зроблене із шовкового полотнища. «Дядечку Чарлі, це твоє всеперетворювальне полотнище?» З подивом вигукнула Еллі, забираючись на палубу. «Як ти сказала?» «Всеперетворювальне полотнище. Воно ж може у тебе перетворюватися у все, що завгодно». «Дуже гарне слово», – сказав моряк. «Так і назвемо його». Вітер напнув вітрило, і візок м'яко покотився по піску, а на щоглі корабля трепотів прапорець з картатої Елліної хустинки. Сухопутний корабель швидко мчав у потрібному напрямку. Хмара дрібного піску кружляла навколо нього. Але моряк Чарлі передбачав цю незручність. Він понишпорив в одній із своїх численних кишень і дістав звідти окуляри для себе і Еллі. Скельці окулярів були обрамлені щільною сіткою, що захищало очі від піщинок. Дивитись було добре, а от розмовляти все одно неможливо. Варто було розтулити рот, як у нього летіла пилюка. «А ти не розмовляй», – порадив Чарлі дівчинці і всю увагу звернув на управління вітрилом. Візок швидко мчав хвилями піщаного моря, широкі колеса не грузли у ньому. Повертаючи вітрило то ліворуч, то праворуч, капітан сухопутного корабля трішки змінював курс і обходив горби і западини. Вже перевалило за полудень, як на горизонті щось зблиснуло, схоже на сріблясте пасмо хмаринок. Та пильне око моряка не помилилось. «Гори!» – радісно вигукнув Чарлі. «Бачу гори!» Еллі у захваті заплескала у долоні. З кожної хвилини гори наближались, і вже можна було розрізнити чорні голі вершини і сліпучий сніг на схилах. «Ще годинку-другу, і ми будемо біля підніжжя хребта», – сказав Чарлі. «Аби лиш не вщух вітер». Та вітер не вщухав, візок мчав, як і раніше, швидко, і у моряка було весело на душі. Однак незабаром його охопив неспокій. Сухопутний корабель почав збиватися з курсу, вперто відхиляючись на північ. Капітан не міг зрозуміти, у чому тут справа. Судячи з приладів, вітер не змінився, штурвал був справний. І все ж таки Чарлі Блеку ніяк не вдавалося правувати у потрібному напрямку. Капітан стурбовано дивився вперед. Раптом за піщаним пагорбом з'явився велетенський розміром з будинок камінь. Він лежав на шляху корабля, і Чарлі Блек наполіг на руль, щоб об'їхати кам'яне громаддя. Але що це? Корабель втратив управління і помчав прямісінько на каменюку. Капітан вивертав руля, потім з усієї сили натис на гальмо. Та дарма. Чарлі навіть опустив вітрило, але візок, немов скаженілий кінь, летів усе швидше і швидше. Катастрофа була неминуча. Моряк ледве встиг крикнути: «Еллі, тримайся за щоглу!» Коли трах, корабель з тріском ударився об скелю. Пасажири і речі, змішавшись у купу, полетіли вперед. Сила поштовху одірвала Еллі від щогли. Дівчинка гепнулась на палубу лобом, набила собі гулю.
Чарлі Блек упав на спину, але, на щастя, вдало. Тотошка скавучав придавлений барилом, але, витягнувши песика, Еллі переконалась, що він не ушкоджений. Ворона не постраждала. Захищена міцною дротяною кліткою, вона лише голосно каркала. Звівшись на ноги, Чарлі огледівся. Судно стояло, нахилившись на один бік, немов справжній корабель, що потерпів катастрофу. Перехилившись через борт, капітан пересвідчився, що передня вісь їхнього візка зламалась. «Ех, я, старий копчений оселедець!» – лаяв сам себе моряк. «Не зміг упоратися зі штурвалом!» «І що ж воно таке трапилося із судном?» «Присягаюсь, ця чортова каменюка притягнула його, мов магніт залізо!» Клянучи і себе, і корабель, і скелю, Чарлі став розшукувати інструменти, щоб відремонтувати візок. Тим часом Еллі, навівши лад на палубі, стрибнула на пісок і пішла до каменя, сподіваючись знайти за ним захист від вітру. Дівчинка ковзала поглядом по причілку скелі, яка була поорана тріщинами, і дивна річ. Їй здалося, що чудернацький візерунок тріщин складається у літери. Вона підійшла в притул до скелі. Чарлі раптом схопився за голову. А й справді? Так от воно що? Цей камінь не простий, а чарівний. І він справді притяг наш корабель. От клята чаклунка, ти після загибелі шкодиш нам. Чарлі погрозливо помахав у повітрі кулаком і виліз на вершечок скель. Праворуч, на кілька миль звідси, серед жовтих пісків пустелі, вирізнялася темна пляма. Моряк дістав з кишені підзору трубу, розсунув її, навів, углядівся. Рука його здригнулася, там стояв такий же величезний чорний камінь. Моряк усе зрозумів. Гінгема розмістила камені далеко один від одного, але наділила їх такою чарівною силою, що крізь цей заслін пробитися було неможливо. «Але ні, ми ще поборемося з тобою, стара відьмо», – сказав Чарлі, зліз зі скелі і, нічого не кажучи дівчинці про те, що побачив, взявся до роботи. Він поставив намет, в якому Еллі, Тотошка і Ворона знайшли захисток від спеки і піщаної бурі, а сам заходився ремонтувати візок. Полонені чорного каменя. Коли Чарлі закінчив, була вже ніч. Над пустелею засвітились яскраві зорі. Тієї ночі Чарлі Блек не міг спати безтурботно, як завжди. Він перекидався з боку на бік, міркуючи, як знешкодити останні чари старої Гінгеми, поки не задрімав. На світанку Еллі збудила його снідати. Після сніданку моряк сказав:
Якщо нашому кораблю так довподобає ця гавань, що він не бажає залишити її, ми вирушимо пішки. «Ми залишаємо корабель?» – злякано запитала Еллі. «Доведеться його покинути. Але ти не бійся, дівчинко. До гір залишилося не більше, як 20 миль, і ми пройдемо їх за 1,5-2 дні». Чарлі Блек склав у рюкзак запас харчів і води, взяв намет і найнеобхідніші інструменти. Решту покинули на палубі корабля. Озирнувшись востаннє на корабель, мандрівники бадьоро попрошкували геть від підступного каменя. Кроків 100 вони подолали легко і вільно, але потім якась таємнича сила почала сковувати їхні рухи, заважали їм іти. Кожен наступний крок давався йому все важче і важче. Здавалося, ніби якась невидима пружна мотузка, розтягнувшись, тягнула пішоходів назад. Нарешті вони знесилено впали на пісок. «Нічого не вдієш, ходімо назад», – зітхнувши, мовив Чарлі Блек. «І, о диво! Варто було їм повернути до каменя, як ноги самі понесли їх, дедалі прискорюючи крок, і до місця стоянки наші подорожні примчали так швидко, що ледве змогли зупинитися. «Схоже, ця каменюка не відпустить нас від себе», – посмутнілим голосом сказав моряк. Еллі здригнулась. «І все ж таки не варто занепадати духом», – сказав Чарлі. «Поміркуймо, і, можливо, нам поталанить здолати чари Гінгеми». День минув у невтішних випробуваннях. Не раз мандрівники намагались відірватися від каменя. І заткували, і плазували. Дарма. Чарівна сила була неподолана, і стомлені нерівною боротьбою моряк і дівчинка поверталися до табору. Порції води та їжі було зменшено вдвічі. «Чим довше ми тут протримаємось, – сказав Чарлі, – тим імовірніше, що нас виручить якась щаслива випадковість, а тому затягнемо паски тугіше». Наступний ранок не приніс ніяких змін. Знову марна спроба перехитрити камінь і смутне повернення до табору. Але Еллі здивувала поведінка ворони. Птах бився у клітці і кричав так виразно, немов хотів вимовити «Відпустіть мене на волю!». Дівчинка сказала: «Дядечку Чарлі, давай випустимо ворону. Навіщо вона, бідолашна, мучиниться з нами?» «Бідолашна», – пробурчав моряк, – «завела нас у біду, а сама хоче втекти. Але ж, дядечку Чарлі, не прикидайся таким жорстоким, ти ж бо добряк». Чарлі, відчинивши клітку, підкинув ворону до гори. «Лети, підступне створіння, якщо тебе цей чаклунський камінь не зупинить». Ворона сіла Еллі на плече і щось каркнуло її в ухо. Потім легко злетіла вгору і незабаром зникла у високій далині. Моряк здивовано мовив: «Клянусь усіма чаклунами і відьмами, вона легко пішла по курсу. Але як сталося, що каменюка її відпустила?» Подумавши, Еллі сказала: «А навіщо її утримувати, коли вона жителька чарівної країни?» Чарлі мимоволі усміхнувся, а дівчинка продовжувала: «І, здається, ворона порадила нам не втрачати надії». «Поживемо, побачимо», – сумно відповів моряк.
Харчів, особливо води, швидко меншало. У сухому повітрі пустелі спрага долала людей неймовірно. Чарлі намагався обмежити денні порції води, але Елі так жалібно просила пити, що серце старого моряка не витримувало, і він давав дівчинці кілька ковтків води. А коли вона з великою насолодою її випивала, то Тошко ставав перед моряком на задні лапки, дивився на нього і слабо ворушив хвостиком. Доводилось наливати води йому. Збільшуючи порції води для Еллі і Тутошка, одноногий моряк зменшував свою. Він схудий висох, шкіра на його щоках обвисла. Порятунок. На сьомий день барило спорожніло. На обід не лишилося ні краплі води. Еллі знепритомніла, загартований моряк іще тримався. Силою волі Чарлі подолав заціпеніння, протер очі і раптом стрепенувся. Йому здалося, що вдалині рухається чорна цятка. Але що могло рухатися у цій страшній мертвій пустелі? Однак цятка рухалась, росла, наближалась. «Ворона! Клянусь рифами Курукусу, що це повертається ворона!» – загорлав Чарлі з неймовірною силою. Яка їм користь від цього повернення, старий моряк ще не знав, але серцем відчував, що птаха повертається недаремно. Ось ворона вже недалечко. Моряк бачив, як вона вибивається з останніх сил, важко і різко змахує крилами, аби утриматися в повітрі. Щось хилило птаху до землі. Що саме? Зірки в очі моряка розгледіли, що це було велике гроно винограду, яке ворона несла у дзьобі. «Виноград!» – шалено загорлав Чарлі. «Еллі, дитино, прокинься! Ми врятовані!» Еллі нічого не чула і не розуміла. Ворона сіла на пісок біля візка. Чарлі схопив гроно винограду, відірвав кілька ягід, поклав в напівстулені Елліні буста і роздушив їх. Прохолодний сік пролився у горлянку дівчинки, і вона опритомніла. «Дядечку Чарлі, що це? Вода? Краще, це виноград. І знаєш, хто нам його приніс? Ворона!» «Кагикар!» – обізвалась ворона, почувши, що розмова йде про неї. Прокотнувши кілька виноградин, Еллі підвелась на лікті і побачила непритомного Тотошка. «Тотошенько, любий, і ти вмираєш від спраги!» Три ягоди одразу оживили песика, він розплющив очі, поворушив хвостиком. Переконавшись, що його команда врятована, капітан дозволив і собі освіжитись виноградом. Великі жовті ягоди так і розставали в роті, тамуючи спрагу і голод. «Оце так виноград!» – бурмотів моряк. «Я такого не їв навіть на Курукусу!» Моряк взяв в руки ворону, погладив її чорне розкуйовджене пір'я. «Ти наша розумниця, а я ж бо старий копчений оселедець,
Зовсім мало він з'їв виноградин, а ноги несли його легко, вільно, ніби він не голодував цілий тиждень і не лежав без сили на піску. «Вітер і хвилі», – бурмотів моряк. «Ось штука хитріша від усіх, як я зустрічав. Зараз побачимо». Ось нарешті і фатальний рубіж, де вони зеллі ще раз упадали без сили і волі. І що ж, Чарлі й далі крокував так само вільно. «Ура! Ура!» – заволав Чарлі. «Еллі, сюди! Ми врятовані!» Розгублена Еллі прибігла до дядька і лише тепер зрозуміла зміст його слів. «Дядечку Чарлі, скоріше, скоріше звідси!» «Так, ти маєш рацію. Хто знає, скільки часу діятиме чарівна дія винограду. Треба поспішати». Нашвидкоруч, поскидавши деякі речі в рюкзаки, захопивши намет і не турбуючись про решту майна, подорожні залишили це страшне місце. Тотошко весело стрибав, а ворона летіла попереду них, вказуючи шлях. Коли мандрівники пройшли близько 3 миль і зачарованого каменя не стало видно, вони зупинились, з'їли ще кілька ягід винограду і з новими силами рушили вперед. Ще того самого дня вони пройшли половину відстані до гір. Уранці подорожні помітили, що зникла ворона. Але їм недовго довелося гадати, куди вона поділась. Птаха прилетіла з новим гроном винограду. «Хай йому дідько!» – бурмотів Чарлі, розділяючи між своєю командою соковиті ягоди. «Зроду не подумав би, що у мене з'явиться такий дивний постачальник». Долина чудесного винограду. Долина у міжгір'ї мала веселий і привітний вигляд. Посередині протікала бистра річка, що починалась високо в горах серед вічних снігів. На її берегах росли фруктові дерева. Кинувшись до річки, подорожні насамперед удосталь напилися холодної води. Далі ступили на зелену луку, що рябіла невідомими яскравими квітами. І тут почалися дивні речі. Ворона церемонно схилила голову набік, якимось особливо чітким голосом проказала «Кахикар!» «Ми вже це чули», – не дуже люб'язно звався Тотошко. «Чули, та не зрозуміли», – огризнулася ворона. «Це моє ім'я. Маю честь відрекомендуватися. Кахикар!» Перший куштувальник страв палацової кухні при дворі правителя Смарагдового міста Страшила Мудрого. «Ой, вибачайте, дуже приємно познайомитися. Мене звуть Тото», – песик ввічливо вклонився. Моряк Чарлі, сидячи на траві і чуючи цю розмову, закляк, а Еллі щиро до сліз сміялась з його здивування. «Дядечку Чарлі, та оговтайся ти нарешті!» – торсала вона моряка за рукав. «Я ж тобі 100 разів уже казала, що в чарівній країні розмовляють тварини і птахи. Чужі оповіді – це одне, а ось почути на власні вуха – зовсім інша річ», – відповів моряк. «Отже, ми справді потрапили до чарівної країни». «Але як же це виходить?» Чарлі все ще не міг отямитися від подиву. Широко розкритими очима він дивився то на ворону, то на Тотошка. «Все дуже просто», – сказала ворона. «Нема чого тут дивуватись. Одразу видно, що ви прийшли з країни, де не знають чаклунства». «Коли ти вже заговорила, Кахикар, то розповідай, що то був за лист,
такий загадковий, який покликав нас у цю нелегку дорогу. «Так, так, Кагикар», – підхопила Еллі, – «відкрий нам таємницю листа». «Моя оповідь буде дуже довга», – відповіла ворона. «Я відклала б її на завтра. Але щоб заспокоїти вас, скажу, що залізний дроворуб і страшило були живі і здорові, коли я полетіла до вас у Канзас. Вони просто-напросто сидять у в'язниці на вершечку високої вежі». «Просто-напросто?» – зі слізьми на очах вигукнула Еллі. «Тобі, певно, їх зовсім не шкода?» Кагикар образилась. Вона довго мовчала, потім з гіркотою промовила. «Звичайно, мені їх ані трішечки не шкода. Я байдуже покинула їх у біді. Я не взяла їхнього листа і не полетіла з ним за 3-9 земель, ризикуючи життям». Елі стало сором. «Люба, добра Кагикар, пробач мені. Як я могла таке сказати?» Ворона змінила гнів на милість. «Гаразд. Але іншого разу думаю над своїми словами. Так от я сказала, що вони сидять на вежі, але не доказала найголовніше. Ворог, який заточив їх туди, погрожує знищити наших друзів, якщо вони не підкоряться його волі». Еллі підхопилася. «То чого ж ми сидимо? Треба негайно поспішати їм на допомогу». «Знову ти не дозволи мені закінчити», – з докором мовила ворона. «Їм дали на роздуми 6 місяців, а минуло цього строку не більше половини. Отже, часу в нас цілком достатньо». «Але, зрозуміла річ, ми не повинні баритися», – підсумовував розмову Чарлі Блек. «Завтра ж рушаємо далі, а сьогодні необхідно як слід відпочити. Треба ще суттєво роздобути на вечерю. У цій річці водиться риба». «Водиться, дядечку Чарлі, і присмашна», – відгукнулась ворона. «Як на мене, то я дуже полюбляю сиру рибу». «А я смажену», – сказала Еллі. «А я варену», – сказав Тотошко. Чарлі Блек став готувати рибальські снасті. За підкладки матроської шапки він дістав волосінь з гачками. Одним із лез свого ножа вирізав довгу лозину для вудлища, поплавок зробив із очеретини. «Потрібна принада», – сказав він. Між дерев літали жуки незвичайного яскравого забарвлення, смарагдово-зелені з червоними і золотими плямами. Але вони виявилися такими верткими, що моряку не вдалося спіймати жодного з них. Еллі теж даремно ганялася за жуками. Тоді на допомогу прийшла Кагикар. Своїм міцним дзьобом вона на льоту збила одного жука, потім другого, третього. Еллі не встигала їх збирати. Поблизу табору подорожніх річка розлилася у широке плесо, яке заросло водяними лілеями. Там на березі і вмостився Чарлі з вудкою, доручивши Еллі назбирати сухого хмизу для вогнища. Клювання не довелося довго чекати. Поплавок одразу повело в бік, Чарлі підсік, і на волосінні з'явилося щось сильне пружке. Моряк упевненою рукою витяг здобич, і на березі затріпотіла велика рибина, схожа на лина, але з лускою блакитного кольору. «Цю рибу у нас називають крокс», – пояснила Кагикар, яка з цікавістю спостерігала за риболовлею. За півгодини Чарлі піймав з 10 кроксів, а над табором вже вився димок. Еллі розпалила вогнище.
засмажених у власному соку кроксів з'їли з великим апетитом. На десерт були грона чудового винограду і крупні горіхи з тонкою шкаралупкою і ніжним духмяним м'якушем. Після вечері мандрівники з задоволенням розляглися на траві. «Кагикар», – запитав моряк, – «розкажи нам, де ти роздобула цей чарівний виноград, який врятував нас від загибелі?» Ворона прибрала поважного вигляду і почала. «Ви, люди, не досить догадливі. Коли вас захопив у полон зачарований камінь Гінгеми, я дуже сердилась, що ви не випускали мене з клітки. І лише Еллі додумалась, що камінь не має наді мною влади, жителькою чарівної країни». Еллі почервоніла від незаслуженої похвали і сказала: «Це я зрозуміла потім, а випустили тебе на волю, щоб ти не загинула разом із нами. Це робить честь твоєму доброму серцю. Звільнена, я полетіла до гір і все міркувала, як вам допомогти. Але що я могла вдіяти? Проста ворона. Проте чаклунство. «Так», – відповіла я, – «Еллі прибула на допомогу своїм друзям Страшилу й Залізному Дроворубу». «Треба допомогти Еллі», – сказала чарівниця. «Вона добра і смілива дівчинка». Віліна дістала із зборок своєї сукні малесеньку книжечку, дмухнула на неї і… «І та книжечка обернулася на великий том», – докінчила Еллі. «Так», – ствердила ворона. Вілліна стала гортати чарівну книгу. Вона бурмотіла: «А, ананаси, армія, агрус, Б, балон, банани, В, вази, вафлі, великодушність». Знайшла: «Виноград. Слухай, Кагикар, бамбара, чуфара, скорики-морики, торабо-фурабо, лорики-йорики. На краю великої пустелі у долині Кругосвітніх гір росте чудодійний виноград. Лише він здатний знешкодити чаклунське каміння, розставлене Гінгемою на шляху до її володінь». Книжка стиснулась і зникла у зборках сукні чарівниці. Віліна спитала, чи багато води лишалось у твоїх друзів, коли ти від них полетіла. «Чверть барила», – відповіла я. «Тоді сьогодні надвечір твої друзі загинуть», – сказала чарівниця. «Пустеля вб'є їх. Страшне горе охопило мене. Невже немає ніякої можливості врятувати їх у відчаї?» – вигукнула я. «Не побивайся, така можливість є», – спокійно відказала чарівниця. Вона піднялася на дах свого палацу, сховала мене під свою мантію, голосно проказала заклинання, котрого я не запам'ятала. А коли вийняла мене з-під мантії, ми були вже в тій самій долині біля лози, з якої звисала грона чудодійного винограду.
Віліна запропонувала мені підкріпитися. Я з'їла десяток ягід і відчула прилив надзвичайної сили. Чарівниця зірвала велике гроно і просягла мені. «Тепер лети і не барись», – наказала вона. «А чому б вам, добродійко, не перенестись до моїх вмираючих друзів за одну мить?» – спитала я. «Довершіть гарну справу, яку ви так добре розпочали». «Дурненька ти, птахо», – заперечила чарівниця. «Мої заклинання не можуть мене перенести за межі чарівної країни, а коли я вирушу туди, то це буде дуже довго». Я все зрозуміла, сердечно подякувала чарівниці і полетіла до вас. «Решту ви знаєте», – скромно закінчила ворона. Вражені розповіддю Кагикар, Чарлі і Еллі довго мовчали. Нарешті моряк мовив: «Ти справжній друг, Кагикар, і я прошу у тебе вибачення за ті лихі думки, що з'являлися у моїй голові. І заприсягаюсь компасом, якби ти служила у мене на кораблі, я зробив у тебе боцманом». В устах моряка це була найвища похвала. Дорога в горах. Кагикар зранку розпочала розповідь про лихі пригоди Страшила та Залізного Дроворуба. Ворона не знала до подробиць історію Урфіна Джуса і не могла пояснити, як ожили змайстровані ним дерев'яні солдати. За словами Кагикар, виходило, що Урфін – всемогутній чарівник, і боротьба з ним уявлялась слухачам надзвичайно складною. Але вони всією душею зненавиділи цього заздрісного і жорстокого диктатора. Підла зрада Руфа Білана викликала у всіх велике презирство. Зате мужня поведінка Страшила й Залізного Дроворуба навпаки викликала в Еллі сльози захоплення, а моряк сказав, що таких хоробрих хлопців він узяв би у будь-яке небезпечне плавання. Відданість і сміливість Діна Гіора і Фараманта заслужили у Чарлі Блека і Еллі цілковите схвалення. «Ось як усе це було», – закінчила свою розповідь Кагикар. «А що ж сталося із довгобородим солдатом і вартовим Брами?» – запитала Еллі. «Я їх не бачила після того, як вони потрапили в полон під час взяття міста. Але знайомий міський горобець сказав мені, що їх тримають у підвалі і годують досить непогано. Напевно, Урфін Джус сподівається переманити їх до себе на службу». «Та цього ніколи не буде», – впевнено вигукнула Еллі. «Я теж такої думки», – погодилась ворона. «Так, серйозний супротивник цей Урфін Джус з його дерев'яним військом», – задумливо мовив одноногий моряк. «Ми з ним упораємося, дядечку Чарлі», – запитала Еллі. «Ти забула про мудре звичай, спочатку одна турбота, потім інша. Ось перейдемо гори, тоді думатимемо про боротьбу з Урфіном Джусом». «Кагикар, яким чином тобі пощастило розшукати мене?» – запитала Еллі. «Ну, мушу сказати, це було досить нелегко», – аж роздималася від гордощі ворона. «Я перелетіла пустелю з попутнім вітром, і ось тоді почалися найбільші труднощі». «Ви ж розумієте, що я не могла запитати першого перехожого, де тут дорога на Канзас. Мені доводилося скрадатися до людей, підслуховувати їхні розмови, узнавати назву місцевості. У поневіряннях минуло кілька тижнів. Уявіть собі мою радість,
коли я нарешті почула знайоме слово «Канзас». Відтоді я з кожним днем наближалась до мети. Нарешті помітила і здаля впізнала тебе, Еллі, хоч і бачила всього один раз, коли ти знімала страшила з кілка. Я так зраділа, що забула про свою звичну обережність і підпустила до себе ото гидкого хлопчиська з камінцями. Кагикар, ти здійснила надзвичайний подвиг, палко вигукнула Еллі. Ні, недаремно саме тебе послали страшилий дроруб. Може й так, з удавною байдужістю погодилась ворона і додала. Ви відпочивайте, а я полечу шукати дорогу через гори. Кагикар полетіла. Чарлі Блек наказав Еллі набиратися сили, а сам почав готуватися до важкого походу. Одноногий моряк упіймав десятків зо два кроксів, почистив їх і розвісив в'ялитися на палючому сонці. На іншому туску він нанизав соковиті грона винограду, щоб вони обернулися на ізюм. Потім він узявся до взуття, свій чобіт і черевики Еллі підбив шипами, щоб вони не ковзалися на скелях і на льоду, а в дерев'янку забив міцного цвяха вістрям униз. Для Тотошка моряк зробив міцні черевички з м'якої деревної кори. Тепер лапки у песика не мерзнутимуть, коли він бігатиме по льодовику. Всі ці клопоти забрали у моряка цілий день. Хагикар повернулась пізно ввечері, дуже знесилена. «Ну й гори!» – втомлено прохрипіла вона, сівши на траву. «Не дарма кажуть, що тут ніколи не ступала людська нога. Але вони від мене не відкрутяться. Ні. Сьогодні літала на захід від табору, завтра подамся на схід». Подорожні поснули під шум гірського водопаду. Еллі всю ніч снилися солдати Урфіна Джуса, які гупали дерев'яними ногами по цеглинах жовтого шляху. Наступного дня ворона знову полетіла в бік гір. Блукаючи долиною, Чарлі натрапив на дикі гарбузи, що мали форму груші. Моряк дуже зрадів своїй знахідці. Він зрізав у кількох стиглих плодів вершечки, вишкрябав з них м'якуш і насіння, підсушив плоди на сонці, і з них вийшли чудові фляги для води, легкі, міцні. Чарлі вистругав корки із кори коркового дуба, і тепер фляги з водою можна було класти в рюкзаки. Кагикар повернулася, коли сонце було ще високо на видноколі. Вигляд у неї був урочистий. «Знайшла! Знайшла!» – ще здалеку закричала вона. «Даремно гори хитрували зі мною. Я виявилася хитрішою». І жадібно ковтаючи шматки смаженого крокса, ворона розповідала. «Стежка, звичайно, не з кращих, але пробратися нею можна. Добре те, що вона проведе через перевал, котрий значно нижче головного пасма. Скажу, не хизуючись, дядечку Чарлі, не кожний птах віднайде цей перевал серед цього нагромадження вершини хребту.
минали осипи, обходили урвища, на дні яких глухо шуміли потоки. У небезпечних місцях Блек і Елі зв'язувалися мотузком, і дівчинка брала на руки Татошка. Вони подолали вже значну частину шляху, коли їм трапилася несподівана перепона. Глибока розколена у скелі. Ширина розколена була така, що її не змогла перестрибнути і Еллі, не кажучи вже про Чарлі з його дерев'яною ногою. Розгублені мандрівці зупинилися. Кагікар засмутилася найбільше. Адже це вона завинила. Пролітаючи над горами, не звернула уваги на цю розколену, що зверху здавалася тоненькою ниточкою. «Що діяти?» «Подивлюсь, чи не можна обійти довкола», – сказала вона і полетіла на розвідку. За півгодини ворона повернулася розчарована. Навколо самі скелі й провалля, і через них неможливо пробратися, – доповіла вона. «Мій друг Страшило в такому випадку сказав би, ось глибока яма, через яку нам не перестрибнути», – мовила Еллі сумною усмішкою. «Ями переходять по мостах. Отже, треба збудувати міст». Моряк Чарлі підхопився, весь аж сяючи. «Еллі, ти подала мені чудову ідею. Ми збудуємо міст, дядечку Чарлі. Та ж тут немає жодного дерева. Невже ти хочеш повернутися в долину чудового винограду? Ти забула, що у мене в рюкзаку чарівне полотнище. Сьогодні воно у нас обернеться на міст». Чарлі дістав моток міцної мотузки, прикинув, яка буде відстань, і, склавши вдвоє, прикинув через розколину, намагаючись зачепити за виступ скелі. Коли це йому вдалося, він того натяг обидва кінці мотузки і закріпив на своєму боці. Цю операцію він повторив кілька разів, і над проваллям повисли міцно натягнуті мотузки. Еллі нічого не розуміла. «Дядечку Чарлі, по такому шнурку хіба що горобець перебіжить?» «Не поспішай, дівчинко, це лише опора для містка, а сам місток – ось він». Моряк дістав чарівне полотнище, надув його, і величезна, ніби гумова подушка лягла на мотузку, створивши надійний настил. Еллі аж застрибала від радості. Чарлі обережно приповз по мосту, допоміг Еллі й Татошкові. Відтак повітря з полотнища було випущено, і його сховали в рюкзак. Потім моряк смикнув за мотузки, хитромудрі вузли розв'язались, і Чарлі змотав мотузку. Товариство рушило далі. Незабаром вони подолали перевал, місцевість стала трохи привітнішою, схили були вже не такі кам'янисті і круті, і на них навіть почали з'являтися дерева. Тут подорожні переночували. Наступного ранку вони спустилися до підніжжя гір. Перед ними лежала блакитна країна. Еллі з першого погляду пізнала прекрасну країну жуванів. Так, то були її зелені луки, облямовані деревами зі стиглими соковитими плодами, вкриті клубами чудових білих, голубих і фіолетових квітів. З дерев Еллі вітали високими дивними голосами золотисто-лазурові червоногруді папуги. У прозорих потічках плавали сріблясті рибки. Цей пейзаж надзвичайної краси вже був знайомий Татошку і Еллі, але моряк Чарлі був від нього у невимовному захваті. Немало країн відвідав він, чимало бачив чудових місць, але такої краси йому ще не доводилося зустрічати.
як і минулого разу, із-за дерев виринули такі кумедні і милі чоловічки, яких тільки можна собі уявити. Еллі упізнала жуванів, вбраних у блакитні оксамитові каптани, вузенькі панталони, ботфорти. На головах у жуванів були гостроверхі капелюхи з кришталевими кульками на маківці і дзвіночками під широкими крисами, що ніжно бриніли. Жувани приязно усміхалися Еллі, поставили долі свої капелюхи, щоб дзвіночки не заважали їй розмовляти, і старший з них почав. «Вітаємо тебе і твого супутника у нашій країні, феє будиночка, що карає. Ми раді, що ти знову відвідала нас. Але на чому ти прилетіла цього разу?» «Я прийшла через гори пішки і дуже рада бачити вас знову, мої любі друзі». Один із жуванів недовірливо спитав: «А хіба феї ходять пішки?» Еллі засміялась: «Я ж вам ще тоді казала, що я звичайнісінька дівчинка». Старший жуван упевнено заперечив: «Звичайні дівчатка не прилітають на будиночку, що карає, і не сідають крак-крак на голову злим чаклунам. Звичайні дівчатка не відлітають до невідомого нам Канзасу на чудових срібних черевичках. Я бачу, ви добре пам'ятаєте всі мої пригоди», – здивувалася Еллі. «Ну гаразд, мені вас не переконати, нехай я буду фея. А це мій дядечко Чарлі. У нього немає лівої ноги, але він все одно найкращий і наймиліший дядечко на світі». Жувани, які вже встигли надіти капелюхи, низенько вклонились морякові, і дзвіночки мелодійно забриніли. Маленькі чоловічки дивились на Чарлі Блека з острахом. Супроти них моряк здавався справжнім велетнем, а він же був нормального середнього зросту. Чарлі тільки тепер зрозумів, чому цих чоловічків називають жуванами. Нижні щелепи в них весь час ворушились, ніби щось жували. Ворушилися у них губи і щоки. Втім, Чарлі вже звик до цієї особливості гостинних чоловічків і перестав її помічати. «Як поживаєте, любі друзі?» – запитала Еллі. «Погано», – відповіли жувани і гірко заридали. А щоб дзвіночки своїм бринчанням не заважали їм плакати, вони знову зняли свої капелюхи і поставили їх на землю. «Ти визволила нас від підступної Гінгеми, але на зміну їй прийшов злий чарівник Урхінджулс», – сказав старший жуван. «Він оживив ведмежу шкуру і жахливих дерев'яних солдатів. Урхінджулс скинув обраного нами правителя Према Кокуса і навіть захопив владу над Смарагдовим містом». «Але ж він далеко від вас. То чому вам погано?» – запитала Еллі. «Урхінджулс прислав до нашої країни намісника Кабра Гвіна з десятком дерев'яних солдатів. Кабр Гвін дуже погана людина. У супроводі доболомів він ходить по наших домівках і збирає все, що йому сподобається». «Я знаю цього Кабра Гвіна», – сказала Кагикар. «Він із тих зрадників, які стали на службу до Урхінджулса». «Стережіться, ласкава пані фея, щоб Кабр Гвін не дізнався про ваше прибуття до нас, бо буде вам не переливки», – попередив старший жуван. «Ні, заприсягаюся піратами південних морів, нехай він сам остерігається», – гнівно вигукнув моряк Чарлі. «То йому від нас доведеться ночуватись». Розгніваний велетень здався маленьким жуванам таким страхітливим, що вони затремтіли від жаху. «Ми прибули до вас, щоб звільнити чарівну країну від Урхінджулса і його солдатів», – пояснила Еллі. Жувани невимовно зраділи цьому і дружно засміялися.
Дзвіночки на капелюхах, які вони вже взяли до рук, радісно забриніли. І біля підніжжя гір не було людського житла, і кабр Гвіни своєю охороною сюди не заглядав. Тому Чарлі Блек вирішив на перших порах розташувати табір саме тут. І він поставив намети у чудовому плодовому гаю. Жувани ніколи не бачили наметів і дуже здивувались, коли під деревами за кілька хвилин з'явився будиночок. Залишивши друзів влаштуватися на ночівлю, жувани пішли. Вранці вони з'явилися знову і принесли стільки харчів, що більшу частину з них Чарлі попросив забрати назад. Старший жуван сказав, що радісна звістка про повернення феї будиночка, що карає, вже рознеслась по всій країні, і що серед жуванів не знайдеться жодного зрадника, який сповістив би цю новину кабру Гвіну. Відіславши жуванів додому, Чарлі, Еллі, Кагикар і Тотошко влаштували військову раду. На цій раді всі зійшлися на тому, що в них замало сили для далекої небезпечної подорожі до Смарагдового міста. Але в них є надійний спільник і вірний друг – сміливий Лев. Лев жив у глухому. Дізнавшись про ув'язнення страшила і залізного дроворуба, лев дуже розхвилювався, навіть заплакав, витираючи сльози кінчиком хвоста. Та повідомлення про повернення Еллі його втішило. Лишивши своїм заступником у царстві тигра, сміливий лев рушив до друзів. Оскільки Кагикар рухалась набагато швидше, вона вирішила по дорозі зупинитися на кілька днів у Смарагдовому місті. Поява Кагикар на в'язничній вежі Смарагдового міста викликала у страшили залізного дроворуба неймовірну радість. Вони ж бо вважали, що Кагикар загинула, оскільки так довго не поверталась і вже готувалася до найгіршого. І тут Кагикар повелася вкрай необачно. Вона забула про суворий наказ берегти у таємниці прибуття Елі до чарівної країни. Побачившись з давніми друзями після довгої розлуки, Кагикар на радощах втратила пильність і вибовкала те, про що не можна було говорити. Не могла ж ворона не похвалитися, що блискуче виконала доручення і привела на допомогу не лише Еллі, а й її дядечка Чарлі Блека, бувалого моряка і неабиякого майстра на всілякі вигадки. Друзі мало не задушили Кагикар у своїх обіймах, і лише після цього вона похопилась, що зробила велику дурницю, але щоб якось зарадити справі, заручилася обіцянкою друзів, що ця велика таємниця лишиться тільки між ними, і ніхто більше про неї не дізнається. Страшило поважно відповів: «Довірся моєму мудрому мозкові. Він знає, що таке таємниці і як їх треба берегти. І знаєш, Кагикар, у мене теж є велика новина. Дроворуб навчив мене рахувати і виконувати подумки всі арифметичні дії з числами до тисячі.
Це не давало нам нудьгувати, а мені стане в пригоді, коли я знову сяду на трон правителя Смарагдового міста. Ворона недбало привітала Страшила з таким успіхом і полетіла до міста, яке мало сумний вигляд і вже не сяїло здалека чудовими зеленкуватими зблисками смарагдів. Смарагди було видерто з брами міста, де вони вражали око подорожнього, що вперше підходив до них, із зубців веж та шпилів палацу, навіть із мурів будинків і бруківки, де були вже не смарагди, а просто шматки кришталю. Всі оздоби було вилучено, місто виглядало нудним і похмурим, фонтани вже не били у парках різнобарвними струменями, пишні клумби квітів усохли, паркова зелень зів'яла. На палацовій алеї, де колись походжав у блискучих латах Дін Гіор з розкішною бородою, котрою пишався не тільки він, а й усі жителі міста, тепер стриміла безглузда фігура оранжевого дерев'яного солдата з облупленою фарбою на грудях і спині. Кагікар за час перельоту дуже зголодніла і тому в першу чергу полетіла до палацу. Вона сподівалася зустріти там свого друга кухаря, який служив там іще за Гудвіна, а потім щедро пригощав Кагікар за часів правління Страшила Мудрого. Вона не помилилась. Кухар Балуоль не знайшов у собі можності залишити чудову кухню правителя з її смачними наїдками і, примушуючи себе, лишився на службі у тирана. Товстун Балуоль зустрів давню знайому привітно і поставив їй купу недоїдків. Поки Кагікар їла, кухар, знудившись на самоті, розповідав новини. Кепсько йшли справи в Смарагдовому місті відтоді, як Орфінджу захопив владу. Раніше жителі Смарагдового міста були найвеселішими і безтурботнішими людьми на світі. А тепер вони жорстоко картають себе, що не виступили проти ворога. Із сердець жителів, отруєних злими і дріб'язковими витівками правителя, зникла радість. Та, як було видно і слів Булуоля, Урфін і сам не дуже веселився, ставши повелителем Смарагдового міста. Подаючи страви, кухар спостерігав, як диктатор, сидячи на чолі столу, понуро слухав лесливу мову придворних, і відчувалось, що він такий же самотній, як і тоді, коли був простим столяром у країні жуванів. Напевне, тоді йому легше було прихилити до себе серця людей, ніж тепер, коли вони всі ненавиділи його або догождали лише із користі. Наївшись до несхочу, ворона подякувала Булуолю і попрощала з ним до завтра. Цього разу вона тримала язик за зубами і ні словом не прохопилася про мету своєї появи у Смарагдовому місті. Ворона заходилася шастати по місту, сідала на підвіконнях чи біля відчинених дверей будинків і слухала розмови городян. Вона переконалася, що жителі Смарагдового міста готові тепер пожертвувати чим завгодно, аби повернути собі втрачену свободу. Зрозуміла Кагікар і те, що Орфін Джус помилився, ув'язнивши Страшила і Дроворуба на високій вежі. Він просто прорахувався, гадаючи, що, бачачи їх, городяни стануть вихваляти його силу і великодушність, а вийшло навпаки. Жителі міста кляли його за підступність і пишались героїзмом Страшила та Залізного Дроворуба. Розповівши про все це Страшилові, Кагікар чинила ще одну необачність. Страшило неабияк запишався власною мужністю. Войовничий дух ущерть переповнив його.
і він уже не зміг стримати в своїх солом'яних грудях його. Побачивши унизу купку цікавих людей, він просунув голову між ґратами і гукнув, щоб вони зібрали якомога більше народу. Він хоче виголосити промову. Звістка про це швидко рознеслася по місту та навколишніх фермах. Біля вежі зібрався великий натовп, що здивувало б варту, коли б їхні дерев'яні голови були здатні дивуватися. Страшило виголосив полум'яну промову, нагадавши жителям Смарагдового міста про їхню ганебну поведінку в дні нашестя ворога. Він закликав їх тепер виявляти мужність і чинити всілякий опір загарбникам. Забувши про таємницю, він повідомив, що і його, і залізного дроворуба незабаром визволить із неволі Еллі, яка вже прибула у країну жуванів. Марно намагались утримати його дроворуб і Кагикар. Страшило й далі вигукував образливі слова і погрози на адресу Урфіна Джуса. Доболома нічого не зрозуміли, та на лихо поблизу з'явився рух Білан. Почувши базікання Страшила, головний розпорядник одразу зметикував, які важливі відомості він може повідомити диктаторові, наказав солдатам розігнати натовп і підтяпцем побіг до міста. З'явившись перед очі Урфіна Джуса, Білан доповів про палку промову Страшила з тюремної вежі і про те, що до чарівної країни прибула дівчинка Еллі, та сама Еллі, котра рік тому знищила злих чаклунок Гінгему і Бастінду. Обличчя Урфіна Джуса посіріло від страху, але він удав із себе спокійного і наказав бунтівника Страшила замкнути на 3 дні у підземному карцері, а дівчисько Еллі спіймати і доставити в Смарагдове місто. Тут я з нею сам розправлюсь. Після того, як солдати кийками розігнали під вежею натовп, Кагикар докорила Страшилові: «Не дуже довго твій мудрий мозок зберігав таємницю, дурило». Страшило похмуро мовчав. Втім, ворона і не збиралася сварити Страшила, бо розуміла, що завинила у цьому сама. Тепер треба подумати, як виправити становище. Але саме в ту хвилину, як друзі почали обмінюватися думками, на сходах вежі загупили важкі кроки. Це йшли дерев'яні стражі забирати Страшила. Перші 2 солдати полетіли з площадки вниз, скинуті могутніми руками залізного дроворуба. Взяти його виявилося нелегкою справою, і довелося викликати підкріплення. Коли доболоми заповнили верхній проліт сходів і тим, що вилазили нагору, падати вже не було куди, вороги затиснули дроворуба усією своєю масою і зв'язали йому руки. Страшила віднесли у карцер, і там повісили на цвях, забитий у стіну. Страшила презирливо посміхнувся і подумки почав виконувати арифметичні дії. Кагикар розв'язала руки дроворубові своїм міцним дзьобом.